Олександр Леонов, політолог, народився 18 березня 1971 року на Кіровоградщині. Колишній заступник керівника служби секретаріату президента України. Виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії – виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», міжнародна політика, військова стратегія, внутрішня політика Олександр Леонов. Вітаю вас, пане Олександре. Ми, власне, будемо говорити про те, що стоїть за активізацією бойових дій на сході України і чого нам, власне, очікувати. Отже, пане Олександре, там, ну, буквально протягом останніх кількох тижнів, дійсно, в окремих, так би мовити, на окремих напрямках на сході України, там, де лінія розмежування, чомусь активізували бойовики. Це переважно, правда, стрілецька зброя, гранатомети, але все одно це якось такий сигнал неприємний. Безумовно. І мені здається, до цього призвів комплекс подій, комплекс проблем, які стосуються достатньо широкого кола. По-перше, давайте згадаємо, що похід Володимира Путіна в Сирію, м'яко кажучи, забуксував, і оголошений наступ сирійської армії, ну, фактично зірвано. Більше того, є відомості про те, що бойовики ІДІЛу перерізали декілька надважливих шляхів постачання ресурсів, і це ускладнило позиції того ж Асада. Крім цього, якщо згадати зустріч у Парижі, яку в Росії подавали як успіх Росії, як виявилося, зараз реалізація цих домовленостей проходить за українським сценарієм, і про це свідчать неодноразові заяви пані Меркель, американців, про те, що санкції проти Росії будуть зняті тільки після того, як будуть реалізовані Мінські угоди. А Мінські угоди будуть реалізовані не тоді, коли будуть проведені вибори, а коли українська армія займе позиції на кордоні. Очевидь, це умова, на яку Росії піти дуже важко. І ще один нюанс, буквально дуже скоро Європейський Союз буде засідати і вирішувати, чи продовжувати санкції проти Росії. І вже зараз є інформація, яку повідомляють ЗМІ, про те, що санкції буде продовжено. А ви знаєте, можливо, було б логічніше тій же Росії зараз стримувати оцих от бойовиків, для того, щоб санкції, ну, те, що їх продовжить, це одне, а вони можуть стати ще жорсткішими, щоб вони принаймні не стали жорсткішими. Так от, в принципі, одна із можливих, скажімо так, планів, які зараз намагаються реалізувати, це загострити ситуацію в зоні конфлікту і обвинуватити Україну у зриві Мінських угод. І про це свідчить сьогоднішня провокація, наприклад, з обстрілом Донецьку з Градів, які бойовики вже одразу, скажімо так, приписали на Україну. Ну, вже ж вони прекрасно розуміють, що в цю гру абсурду гратися, ну, не варто, тому що є космічна розвідка, є спостереження звідти. Врешті-решт є місія ОБСЄ. Кудись їх там пускають, кудись не пускають, але вони все одно щось бачать. Ну, безумовно, але вочевидь, що інший сценарій, він передбачає поразку. Для того, оскільки реалізація тих угод в тому форматі, який було досягнуто, передбачає вихід України на кордони з Росією, а це буде означати кінець, як би там що не казали, проєкту ДНР-ЛНР, оскільки є дуже багато прикладів. Я хочу нагадати ситуацію з Кримом, коли, пам'ятаєте, був президент Мішков, і все закінчилось дуже швидко, коли фактично українські силовики зайняли ключові позиції. Фактично зараз тим же закінчиться і проєкт ДНР-ЛНР. Як би там не було далі, якщо Україна займе позиції на кордоні, це буде означати, що цей, скажімо так, ця сторінка історії перегорнута. Але це доволі тривалий ще час зачистки тих же бойовиків, які не встигнуть втікти до Росії чи взагалі кудись втікти. І це, знову ж таки, продовження дестабілізації, хоча вже не такої очевидної. Це ж, знову ж таки, величезні інвестиції
в розвалений, знищений Донбас, тобто ту частину, яка зараз є окупованою, в принципі, Росії це певною мірою на руку. Певною мірою так. В принципі, з іншого боку, ми, ну, по-перше, ми бачимо, дійсно, там є відомості про те, що частину економічного потенціалу Донбасу просто знищено, вивезено, розкрадено. Але, з іншого боку, це є певна можливість для того, щоб модернізувати Донбас, тому що ми знаємо, що з економічної точки зору він хоч і складав 25% економіки України, але з точки зору промисловості там все було старе. Сьогодні мова йде про західні інвестиції. І я хочу нагадати, президент казав про 10 мільярдів гривень. По-перше, це малося на увазі вже ратифікована угода з Німеччиною, яка надає допомогу у 500 мільйонів євро на відбудову Донбасу. І тут я хочу сказати, що мова йде не тільки про окуповану частину, мова йде про всю територію Донбасу, оскільки, вочевидь, постраждала вся територія, оскільки, ми пам'ятаємо, були і обстріли, і частина звільнялася, і так далі. Ну, от все одно, пане Олександре, я, чесно кажучи, не розумію ці активності оцих от бойовиків. Вона не настільки суттєва, щоб на щось вплинути. А для Росії це, знову ж таки, мінус. Тобто удар по іміджу. Так де, ну, в чому логіка таких, ну, дій? Можливо, це якісь які нікому не підконтрольні, або, знаєте, оці от п'яні дебоші, оці от постріли, оці от якісь такі, якісь наступи. Оце ж було там, коли вчора чи позавчора якихось 20 бойовиків вирішили влаштувати наступ на український блокпост. Ну, в результаті зазнали жертв, і на тому все закінчилося. Безумовно, не можна виключати те, що частина бойовиків не контрольована, оскільки, коли мова йде про стрілецьку зброю, вочевидь, це можуть бути просто елементарні банди, які фактично грабують і на окуповану територію, намагаються проникнути на територію, яку контролює Україна. Але, знову ж таки, от такий досить тривожний симптом, що це відбувається у декільких регіонах і у декільких районах, і вочевидь, що може бути дійсно спробувати реалізувати план про позагострення ситуації. Це може відбуватися в якому контексті? 15-16 листопада відбудеться саміт Великої Двадцятки, на який будуть присутні лідери ЄС, президент Сполучених Штатів і президент Росії. І вочевидь, якщо під цю зустріч буде відбуватися якесь загострення, то тож Путін може намагатися змінити домовленості, які були досягнуті у Парижі. І я хочу нагадати, от Мінськ перший і Мінськ другий відбувалися якраз саме в період дуже серйозних бойових дій. А Париж відбувся, коли бойових дій не було. І Росія намагалася диктувати свої умови саме в умовах, коли відбувався військовий тиск. Ну, от, до речі, от помічниця Обами Селестер Оаландер заявила, що Кремлю не вдалося забути Україну, ну, забути в лохках, безперечно, через Сирію. Ну, і що? Це означає, що Кремль знову переключить увагу на Україну? Скажімо так, що дійсно є ознаки того, що Кремль намагається повернути увагу до Донбасу, але просто так полишити Сирію теж не вдасться, тому що там, відомо, є вже тисячі російських військових, діє російська авіація, перекинути достатньо значні сили. І просто так залишити і піти буде дуже важко. Тому вочевидь, що Росія потрапила у достатньо скрутне становище і в Сирії, і на Донбасі. Ну і от цікаво спробувати спрогнозувати, ну якщо взагалі Путіна можна прогнозувати, ну принаймні так от десь якось змоделювати, а що ж він дійсно робитиме? В Сирії не відбувається все так, як він хотів, відбувається фактично з точністю до навпаки. В Україні воно все-таки приморожене, таке не туди, не сюди фактично, ну і а куди ж рухатись треба?
Насправді, дійсно, в Сирії для того, щоб зламати ситуацію, потрібне вторгнення на зовсім іншими силами, які відбуваються зараз. Тобто мова йде про десятки тисяч військових. Що стосується України, то, знову ж таки, вочевидь, немає тих того підґрунтя, яке було, наприклад, в Дебальцево, коли був виступ, який можна було зрізати фактично і демонструвати якусь військову перемогу. Зараз лінія фронту пряма, війська укріпилися, причому укріплялися вже достатньо довго, і для того, щоб зламати цю лінію оборони, треба дуже великі сили. Вочевидь, що силами тільки донецьких бойовиків це зробити неможливо. Якщо вступити російська армія, то це буде вже зовсім інший рівень конфлікту. Знову ж таки, і після всіх цих останніх китайських попереджень, вочевидь, що і ЄС, і Сполученим Штатам доведеться робити наступний крок і в санкціях, і у військовій допомозі. Ну, от який раніше був принцип цієї от війни? Якщо українські війська десь перемагали, якщо вони наступали, швиденько ДНР, ЛНР, ну, цих от бойовиків замінювали регулярні російські частини, під різним виглядом. Потім, коли все заспокоювалося, вони пішли знову в тил і повертали назад оцих ДНР, ЛНР. Ну, я так розумію, за цим принципом зараз вже ніхто діяти не буде, бо ми не проводимо наступальні дії. Безумовно. І в тому числі через те, що наступальні дії можуть наразитися на контрудар. Тому що не варто забувати про те, що на кордоні досі стоять 50 тисяч російських військ. І не зважати на цю проблему не можна, оскільки, якщо раніше, давайте згадаємо, були сумніви про те, що Росія все ж таки перейде червону межу, зараз цих сумнівів немає. Тобто, що мається на увазі, немає сумнівів, що вона, тобто вона перейде її? Ну, що Росія може перетнути цю червону межу. Оскільки ви самі сказали, я абсолютно згоджуюсь, що прогнозувати дії Путіна з якоїсь логічної точки зору, навіть з точки зору інтересів Росії, досить важко, оскільки багато чого, що було зроблено, воно йде всупереч, ну, як мінімум, економічним інтересам Росії. Пане Олександре, от на вашу думку, наскільки зараз ці от ЛНР і ДНР є структурованими і організованими? Ну, я не знаю, як це назвати, республіками, територіями, мені важко, будемо називати ЛНР, ДНР уже як звикли. Ну, так. От наскільки вони є структурованими? Скажімо так, вочевидь, що останнім часом їм вдалося певним чином встановити певну вертикаль, і ми пам'ятаємо, що були достатньо гучні вбивства і тих польових командирів, які вибивалися з загального, скажімо так, строю, які намагалися диктувати свою політику так званим лідерам цих республік, за якими, вочевидь, стоїть Росія, тим більше, що буквально нещодавно Захаров публічно визнав, що він весь час консультується і отримує підтримку від пана Суркова з адміністрації президента Росії. І вочевидь, що за допомогою російських ресурсів певну вертикаль вдалося встановити, і тому зараз багато речей, які відбуваються, вони відбуваються саме з волі Росії, з волі Кремля. От сьогодні з'явилася інформація, що в Донецьку біля будинку того ж Захарова вибухнув снаряд. А що це може бути за снаряд? Ну, якщо, я так розумію, наша українська армія не веде обстрілів, тим більше з важкого озброєння. Може бути все, що завгодно, оскільки ми достатньо багато чули інформації про те, що в так званих ДНР, ЛНР йде постійні, скажімо так, рейдерська економіка, де ресурси обмежені і фактично різні групи впливу, вони намагаються віджати один у одного потоки, якісь
підприємства, які щось виробляють і так далі, або взяти на себе збирання данини і так далі. І тому, можливо, це якраз і внутрішні розборки. Розборки щодо того, хто буде керувати потоками, хто буде контролювати фінанси, які є зараз. Ну, внутрішні розборки – це все дуже весело, але якщо є куратори російські, і вони конкретно співпрацюють, ну, мабуть, з тим же Захарченком, то йому всі інші не потрібні цим кураторам. А без Росії вони ж самі прекрасно розуміють, що нічого не буде. Тобто на що розрахунок? Розрахунок, ну, вочевидь, що розрахунок, якщо прибрати того ж Захарченка, виникне питання в новій фігурі, на яку буде спиратися Росія. І тут є варіанти для його опонентів. І вочевидь, що, можливо, саме в такому напрямі і діють опоненти пана Захарченка для того, щоб зайняти його місце. Отже, пане Олександре, от а на вашу, ну, вірніше, навіть не на вашу думку, думаю, ви оперуєте цифрами. Скільки приблизно уже через ці економічні санкції, через відтік капіталу, через фінансування переважно армії втратила Росія? Ну, справа в тому, що дійсно втрати Росії є великими. І це визнають навіть офіційні російські особи, той же прем'єр Росії Дмитро Медведєв, який заявляв, що санкції дають взнаки, хоча раніше вони, як казали, розсмішити мої Іскандери. Ну, такі собі бравада так, була така. Безумовно. Справа в тому, що економіка Росії має велику інерцію. І рік-півтора, дійсно, це було досить важко помітити. Зараз все більше помітно. Вочевидь, що, по-перше, втрати резерв, валютних резервів, вони складають 200 мільярдів. І російські економісти пошепки кажуть, що того, що залишилось, в кращому випадку вистачить на 2 роки. Більше того, оскільки склад російських резервів засекречений, невідомо, скільки їх насправді, оскільки свого часу був такий скандал, після якого якраз були засекречені дані про структуру російських резервів, коли росіяни чогось під час кризи в Сполучених Штатах купили акції американських фондів, які через декілька часів збанкрутували. Які, наскільки ліквідні ці резерви, зараз ніхто не знає. Але російські економісти кажуть, в кращому випадку 2 роки. Крім того, біксо капіталу вже складає теж цифру, яка вимірюється сотнями мільярдів. Фактично, кожного року це більше 100 мільярдів. Зараз все більше мова йде про те, що з Росії йдуть світові компанії, масові скорочення на спільних підприємствах, які випускають автомобілі і так далі. Ну, тобто вони перетворюються фактично повністю на сировинний придаток. Газ, нафта – це ледве єдине джерело доходів. І це ще питання, оскільки зараз Європа дуже серйозно взялася за диверсифікацію. І буквально от нещодавно Польща прийняла першу нафту в Саудівській Аравії. Більше того, мова йде про постачання скрапленого газу до Польщі і інших країн Європейського Союзу. Тому може статися так, що і як сировинний придаток Росії буде дуже важко існувати разом з Заходом. Скоріше, Росія перетвориться в сировинний придаток Китаю. Але при цьому Росія збільшує видатки на армію. От на наступний рік так бюджет набагато більше, ніж, скажімо, був на цей рік. Значить, якісь резерви все ж таки є. Ну, безумовно, тому що зараз вся російська риторика, пропаганда заточена на створення великої саме військової держави. Пам'ятаєте, свого часу була концепція великої енергетичної... Як це можна бути, вибачте, з голою спиною, але дуже сильним. Це питання і це проблема, оскільки насправді російські збройні сили
попри те, що вони є дуже численними, і дійсно останні роки вони модернізувалися, і є достатньо велика кількість військ, які були модернізовані. Все ж таки значна частина армії залишається старою радянською і потребує значних капіталовкладень. Але тут мова йде ще і про технологічну складову, якої в Росії немає. І вочевидь, у прямому протистоянні з країнами НАТО російська армія програє. Дякую, пане Олександр. Час програми вичерпався. Нагадаю, що гостем студії був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕН та міжнародна політика і військова стратегія, внутрішня політика Олександр Леонов. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.